Тепер зробимо їм репетицію. Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ще поцілює пара молода. А гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ще поцілює пара молода. Гірка! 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 Ну що, їдемо до них на веселячині? Лишите свій телефон, ми обов'язково з вами зв'яжемося і приїдемо до вас на весілля. Я обіцяю, на Майдані. Так. Передай батькам привіт, кажи. Мама, Наташа, тато Юра, бабуся моя, всі рідні мої, передаю вам привіт. Я в Києві зі мною все нормально, не переживайте, сплю. Мене тут вдівають, кормлять, все нормально, не переживайте. Слава Україні! Героям слава! О, правильно, гу-гу! Зараз буде така гарна пісня, то про ті часи так само. Коли на третьому поверсі, як ви пам'ятаєте, коли жили всі начальники, пам'ятаєте? Голова адміністрації, голова обласної ради, вони мали гроші, а я жив на першому. У мене завжди кути були зацвілі, бо, знаєте, батареї менше гріли. І я завжди дивився, та машина під'їжджала, і ті кульки на третій носять, поверх її носять. Що вони в тих кульках носили? Біда його знає. Але то історія про то. Дивіться, повторяйте. Oh,
травня у Львові на арені Львів. Ми задумали провести концерт. Мені сказали, що я занадто дрібний, щоб робити такі великі речі. Знаєте, скільки прийшло людей? 30 тисяч. То означає, всьому в житті збувається все. Треба просто дуже сильно вірити в то. Люди, спеціальну пісню написав для того Майдану, для арени. Там такі слова. Мені повезло. Я знайшов 100 гривень в траві тільки що. І там ще такі слова. І то, що не все. Біля тих 100 гривень ще 100 євро було. Давайте такого помагайте мені, папа. Я завжди з вами. Лесик, Юлік і я. Непопулярний Чіцьо. Завжди з вами. Завтра поїду по всіх майданах, Каділаку. Мені повезло. Файна пісня, потанцюйте собі, щоб ви не замерзли. Люди, дякую вам, що ви такі є. Я пишаюся вами. Мені повезло, я знайшов 100 гривнів, траві тільки що. І то ще не все. Ви ще тут, ви ще з нами? Спільне бачення подовжує трансляцію. Цілодобово, 24 години на добу. Шановні друзі, спільне бачення транслює до вас 24 години на добу, цілодобово. Ми працюємо тільки для вас, ми працюємо разом з вами, ми займаємося спільним творенням нашого майбутнього. На Майдані, у Києві, на Євромайдані. Як тільки закінчиться оця музична частина акції, я перейду до пункту формації. З вами Віталій. Давайте закулюємо! Руки всі догори!
скоро спільне бачення залишиться єдиним каналом, який показує правду. Так, спільне бачення цілодобовий. Привіт, Закарпаття! Можем! Наша революція починається з спільного бачення. Шуткую! Вірменія, привіт! Дісталися, дякую, Канін один, дісталися. І в найближчому часі Євросоюз вступити. Люди, з наступаючим новим роком, з наступаючим новим етапом українського життя. Дякую, то була група Цицьо, Лесик, Юлік і я, Цицьо. Слава Україні! Героям слава! П'ятий канал мають проблеми. Обіцяють, що найближчий час вони вийдуть в ефір. Дякую вам. Робота така. Ніколи спати. Революція. Так, дивіться тільки спільне бачення. Шановні друзі, спільне бачення – це не все пряма трансляція. Це буде багато передач аналітичних, експертних, освітніх в першу чергу. Ми скоро запустимося в інших форматах. Дивіться нас цілодобово. Привіт, Харкову привіт. Про вокзал, знаємо інформацію, там має знаходитися наш один з наших репортерів. Будемо знати більше, вас повідомимо. Дякую. Айнар, подякуємо. Чикаго, ми теж з вами. Слава Україні! То й справді, треба дуже подякувати. Ні, тому, що він ніхто п'ятий канал не штурмує. У них проблеми були з сайтом. Позитивну, добру українську хвилю. У них такі сині костюмчики, а я мав... Толік захворів, повернеться до нас через кілька днів, можливо, через день. Все ж таки 40 годин прямого ефіру достатньо важко. Треба грітися, треба бавитися, треба мати хороший настрій, правильно? Да, Руслана, для тебе спеціально. Але треба мати лице європейське. Дісталась Україна 1, дісталась. Добре, дякую. Добре, домовились, ніхто не говорить поганих слів. Ніхто не говорить грубі слова. Стосовно сьогоднішнього віче, ви знаєте, я трошки більше очікував від результату. Я очікував, що це буде посилання на 5 статтю Конституції. Це буде установча влада, це буде певні рішення, які мають підштовхнути революційний процес в Україні. Однак політики є політики, вони знаходяться в реальному середовищі, вони відкриті до певних політичних маневрів, до торгів, є амбіції партійні. Про це постійно говоримо, що політиками не вичерпується вся революція, не вичерпується Майдан. Але результат також був. Ми бачили в Києві більше людей, чи було минулого разу, минулих вихідних. Фактично мова йде про те, що мобілізація йде по наростаючій. Зараз встановлено фактично блокада урядового кварталу. Чи вдасться опозиції і політичним партіям витримати цю блокаду? Чи буде вона буде 100%?
Це також питання, на які завтра відповість. Крім того, ті документи, які приймалися на цьому, і ці заяви, які лунали на Майдані під час Вічі. Очевидно, що ми чекали трошки іншого. Ми чекали, коли ще політики заявлять про зміну системи, про те, що вони відмовляться від старих схем договорняка, про те, що вони озвучать програму, позитивну програму дій, як, яку країну будемо будувати надалі. Вони цього, на жаль, не зробили. Але те, що ми побачили консолідацію громадянського суспільства, Руслана оголосила про формування центру громадянських ініціатив на Майдані. Ми отримали консолідацію і профспілок, і кооперативів, і асоціацій бізнесу, і студентських комітетів. Та інших навколо Руслана це достатньо добре. З іншого боку, ми бачимо, що політичні партії почали розуміти, що громадянське суспільство є окремішньою політичною силою, громадською силою і здатність відстоювати свої інтереси. І почали фактично реагувати і приймати деякі наші ідеї. Це теж є позитив від цього віче. І основне, ми остаточно сформували основні вимоги, тактичні вимоги. Відставка президента, відставка Кабінету міністрів, відставка Верховної Ради. Конституційний процес. Тепер питання позитивної програми. Яку державу потім ми збудуємо, після цих відставок, після переходу влади до народу? На ці питання ми будемо готувати відповідь. Ми вже почали збори і організацію Ради національної дії, в які війдуть представники різних громадських ініціатив, де буде рейтинг ідей, де буде конкуренція ідей. Будуть відібрані найкращі ідеї і пропозиції, які йдуть в плани дій. І тоді з цим новим планом дій ми дійсно переможемо, побудуємо нову країну. Тернопіль, хто почула? Тернопіль. Ще організуйтеся, б я чула, хто? Клас. Вся Україна одним словом, чуєш? Абсолютно вся Україна. Хто буде сьогодні до ранку зі мною будуть на Майдані. Підніміть руки. Чесно, годі вистояти до ранку? Ви знаєте, я тексти собі сам пишу. Я буду перевіряти. Знаєте, що кожну годину буде співати гімн, кожну годину буде бавитися. Руслана просто супер. Хто вона є носієм візії Майдану. Він ще тут, до речі. Абсолютна довіра, абсолютна підтримка. Нещодавно було проведено соціологічне дослідження перед учасниками Майдану. 400 анкет. Проводив Центр досліджень проблем громадянського суспільства. Я вам скажу, що на першому місці люди самі, Руслана не було у списку кандидатів президенти, але люди самі дописували